Ну, а наступне наше з вами сьогоднішнє заняття, малята, це заняття з художньо-продуктивної діяльності, а саме ліплення. А що ми будемо ліпити? Ми будемо ліпити сьогодні справжню дівчинку. Але вона буде не просто одна, а з якоюсь іграшкою. А з якою саме ви дізнаєтесь трохи далі. Ну, а для початку, перед тим, як ліпити дівчинку, я хочу повторити. З чого ж має складатися фігура нашої дівчинки? Давайте розглянемо дівчинку. Ось у нас є дівчинка. У неї має бути обов'язково що це? Голова, правильно, волосся. Ось це все, що це? Тулуб нашої дівчинки. Просто вона у нас одягнута в сукенку, але так тулуб. Далі ручки і обов'язково ніжки. Ось, в принципі, найголовніші складові для ліплення фігури людини. Ну, а ще на обличчі, на голові ми маємо зобразити очі, носик і ротик. Ми повторили основні складові малята, а далі я хочу, щоб ми з вами перейшли до того, що ж буде разом з дівчинкою у нашому ліпленні. А для роботи нам з вами знадобиться пластилін, дощечка, стека і серветка. Готові? Продовжуємо далі. У цьому світі, малята, є багато-багато людей різних. І різні хлопчики, і різні дівчатка. Всі вони люблять бавитися різними іграми та іграшками. У кожної дитини є свої вподобання, свої мрії, свої можливості. Кожна дитина індивідуальна і особлива. Але є така іграшка, якою люблять бавитися зовсім всі, і дорослі, і малі. Відгадайте загадку. Плига-плига цілий день, через лаву, через пень, через кущ і через квіти. Що за іграшка це, діти? Ну, звичайно, це дзвінкий, веселий м'яч. Ним малята люблять бавитися і дорослі, і малі. І сьогодні ми з вами зліпимо дівчинку з м'ячем. Для цього нам з вами знадобиться пластилін різних кольорів, стека, дощечка і серветка для того, щоб витирати ручку. Готові, малята, до роботи? Тож починаємо разом. Слідкуйте, будь ласка, за моїми руками, і я впевнена, що у вас вийде навіть краще.